Тримається м'яч, але у відборі чудово грають підопічні Сабелі знову. Месі вмикає швидкість. Месі віддає на свого партнера. Знову на Месі. Месі! Гол! Фантастика, друзі! Який футбол демонструють аргентинці! Просто неймовірно! Як понто зроблено на найвищому рівні. По-професорськи. Ліонель Мессі – кращий гравець останніх хвилин. Після того, як Агуеро забив, якось нападник Ман-Сіті загубився, а Мессі навпаки. Просто з кожною хвилиною грає все краще і краще. І повертає боржок, так би мовити, Гонсало Ігуаїн за попередню передачу на нього від нападника Барселони. Віддав Ліонель Мессі на Ігуаїна. Ігуаїн повертає на Мессі. І Мессі без шансів для Александра Домінгеса відправляє м'яч у ворота.